Понеділковий ранок івано-франківцям видався не таким вже й приємним. Місто перетворилося на одну велику ковзанку. За словами мешканців, двірники посипали тротуари, але не так швидко і якісно, як треба. Тому ходити вулицями вкрай некомфортно. Краще можна було б, але я ще такого на Україні не бачила, щоб було краще. Ужасно. Нема слів. Ну, але правда була свята, мабуть, ну, є такі служби, що для них свят не існує, я так думаю. Тим більше в нашому місті. Ну, це, я рахую, що це не на користь міській владі. Ми тільки приїхали, тому не, з самого ранку не знаємо. От ми зараз бачимо, не дуже розчищені, але взагалі-то ходити можна. В департаменті комунального господарства не приховують, з прибиранням міста від снігу і ожеледи дійсно проблеми. Двірники здебільшого пенсіонери, тому їм не під силу швидко посипати всі тротуари. Зрозуміло, що жінка похилого віку, вона не може там за півгодини чи за годину всю ту територію, яку немає чому 4 тисячі квадратних метрів, всю її посипати. Я розумію, що ми всі хочемо одномоментно, от, і так би мало бути, в принципі, щоб теж якнайшвидше це все робилося. Але виходимо з того, що маємо. В комунальному департаменті запевняють, нині працюють над створенням нового міського підприємства, яке б займалося виключно прибиранням міста. Поки воно має умовну назву «Дреу-2». Є думки назвати структуру міською клінінговою компанією. Вона мала б отримувати інше фінансування, а відтак її працівники якісніше виконувати свою роботу. Працювати вони будуть як одержувачі коштів, тобто їм будуть виділятися кошти на заробітні плати двірників, паливно-мастильні матеріали, там адмінперсонал, утримання адмінперсоналу, там якісь комунальні послуги. Ми будемо мати за кожною територією, яка в місті закріплена певно двірника даної компанії. Тобто будемо знати, що там Петро Петров має, там, умовно кажучи, свої 4 тисячі, і вони обмежовані. Рішення щодо створення нового клінінгового комунального підприємства влада розгляне на наступному засіданні виконкому. Планують, що структура повноцінно розпочне свою роботу за 2 місяці. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.